На Донеччині понад 1000 поліцейських заступили на посилене патрулювання регіону. Про безпеку мешканців впродовж вихідних дбатимуть додаткові наряди Нацполіції та Нацгвардії. На головних площах міст Донеччини відбувся традиційний публічний інструктаж сил, задіяних у забезпеченні публічної безпеки. За словами начальника управління превентивної діяльності поліції області Юрія Гарустовича, особливу увагу тут надаватимуть дітям, які перебувають на вулиці самі, без супроводу дорослих. Крім того, на території Донеччини продовжують проводити заходи з вилучення з незаконного обігу зброї, виявлення та затримання осіб, які загрожують публічній безпеці.